Росіяни сьогодні обстріляли маршрутку в Херсоні. Попередньо відомо про 4 людей, які були поранені. Дані на даний момент уточнюються. І одна жінка у важкому стані. Окрім того, ми вам казали про обстріли Херсону, про обстріли Харківської області, про обстріли Запорізької області. І багато-багато-багато більше навіть не встигаєш за цим слідкувати, тому що, на жаль, і ракетами, і артилеріями, і дронами працюють кожної доби росіяни.